Дарують тепло захисникам. У Вишківській територіальній громаді з березня минулого року плетуть шкарпетки для воїнів. Для цього об'єдналися місцеві жительки та вимушені переселенки. Дуже потрібно во всьому. Ну, деньгами не можемо допомагати, тому що ми пенсіонери на мінімалці, так що хоча б так. Ми стараємося хоча б так. Пані Любов радіє, що її навичка в'язання стала при нагоді. Жінка розповідає, сама вона в'яже з дитинства, років з 8, і гачком, і спицями, і вишиває. Цьому її навчила бабуся. Шкарпетки волонтери плетуть цілий рік, адже їх потрібно чимало. В'язала спочатку такою по мелочам, шарфіки, шапочки, потім почала кофточки, світера. Такое вязать. А носки научилась с самого детства, потому что бабушка только носки умела вязать. А так, потом постепенно всему научилась. Як зауважує в'язальниця, місцеві жительки радо допомагають, хто як може. Хтось приносить пряжу, хтось готові в'язані вироби великих розмірів. Дівчатки із Вишкова виставили в інтернеті, в Вайбері у нас, в сільській групі. Ну, я їм перезвонила. Они сказали, что можете вязать. Пришлют ниток, если у них будет. А я сказала, что мне нитки не нужны, потому что у меня было своих. То дочка подкинет, сходит в баушку, купит свитер какой-нибудь, разторочит шарфик. Та было ниток. Целый год вязала из своих. А потом девчонки прислали мне немножко с Вишкова девчата. Опять началась работа. Пані Любов зв'язала вже близько сотні пар шкарпеток для захисників. Каже, найголовніша її мотивація – це перемога України та аби кожен захисник та захисниця повернулися додому. Я сама вяжу, а потім дівчинкам вишку відправляю. Здесь даже нікого не знаю, з ким можна відправити. Я так з ними держу зв'язку. Їх там 5, по-моєму, плетуть. Вони переселенці. Вони почали плести, вони там плетуть і сітки. На напрямках, де ведуться активні бойові дії, наразі несприятливі погодні умови. Зимні морози – це ще одне випробування для наших воїнів. Зараз, як ніколи, нашим бійцям потрібні теплі шкарпетки, аби зігрітися. Волонтерки також в'яжуть для захисників пояси, жилетки та патріотичні сувеніри. Я не в'яжу, щоб так я сіла і в'яжу. Потому что у меня и хозяйство, у меня есть и дети, у меня есть и правнук, и туда нужно сходить, и с ним немножко поиграть. У меня есть и чоловік, мне треба їсти. Но я обычно вечерами, 3 вечера, и пара готова. Жінка каже, коли в'яже шкарпетки, завжди подумки молиться за захисників. Со всякими. І домашніх жалко. Присно. Всяко буває. Обычно с молитвой. За своїх дітей, за тих, за всіх, за тих, що і на фронті. Шкарпетки, пояси та жилетки – це не лише тепло і увага, але й моральна емоційна підтримка, а також нагадування кожному з нас про важливість вкладу для наближення перемоги.